Одеська опера під час війни не виживає, а продовжує жити. Генеральна директорка театру Надія Бабіч під час зустрічі з італійськими гостями розповіла, що попри усі складнощі, діяльність одеської опери та її інтеграція у світовий мистецький простір триває. Наш основний меседж – це апеляція до європейського і світового культурного простору, про те, що ми існуємо, ми можемо пишатися своїм мистецтвом і своїми традиціями, і ми розвиваємося, як і розвивається світ, ідемо в ногу зі світом, і ми можемо інтегрувати в європейський культурний простір і в світовий. Я впевнена, що це один із таких невеликих кроків в подальшій нашій співпраці. Ми бажаємо колаборації, ми бажаємо співпраці і впевнені, що ми будемо по всіх пропозиціях дуже впевненими і достойними партнерами. Ваша дорогоцінна робота в театрі доводить, що українці не хочуть тільки просто вижити, вони хочуть жити. А, звичайно, Італійський інститут культури з вами. Незважаючи на труднощі війни, театр продовжує працювати і навіть отримує міжнародні нагороди. Днями європейські критики назвали Одеський оперний театром року. Наш театр працює. Ми отримали в цьому році дуже велику нагороду. Наш театр став лауреатом дуже престижної європейської нагороди, як в кіно, скажімо, «Оскар». У нас така нагорода, яка вже записана в літопис історії розвитку нашого театру. Ми стали кращим театром Європи цього року. Я думаю, що це не просто нагорода, а це і повага до України, безпосередньо до мистецтва України, яке не живріє, а живе. Живе в цей непростий час. До 150-річчя від дня народження Соломії Крушельницької і пам'ятної дати в житті Джакомо Пучіні в оперному театрі провели науковий форум. Участь у ювілейних подіях взяли гості з Італії. Обмінюючись інформацією і цікавими фактами, щось більш було відомо, але дуже багато інформації, яку ми почули в такому новому форматі, і вона була дійсно цікава, бо ми спілкувались на єдиній мові, і від цього радіємо, що можемо сказати, що Одеська опера вона не виживає, а живе повним життям, творчим життям і, скажімо так, і науковим життям, яке базується на практичних здійсненнях нашого театру. Успішну мистецьку колаборацію вінчав показ на сцені театру опери «Мадам Баттерфляй». Ми дуже раді, що продовжується не тільки допомога нам у військовій сфері, в гуманітарній, але і в культурній, що це, напевне, також дуже важливо і воно має значення для нашого майбутнього. Якщо такий місток перекинути, що тоді десь можна так сказати, що Крушельницька допомагала Пучіні для популяризації опери, то тепер ви вдвох, Антоніо і Енріко, допомагають Одеській опері в цей складний час також, щоб ми могли показувати. Всі ці заходи в Одеській опері присвячені вшануванню пам'яті видатної української співачки і великого італійського маестра. Незважаючи на воєнний стан, театр залишається культурним центром для Одеси, а також України і всього світу.